Ніколсон усе життя був зварювальником. Та якось він вирішив, що більше не хоче працювати 5 днів на тиждень. Дін залишив роботу і відправився у навколосвітню подорож на велосипеді. Він знайшов масу яскравих вражень і нового друга. Наближаючись до кордону з Чорногорією, Дін почув жалісне нявчення і побачив покинуте напризволяще кошеня. Шотландець так прив'язався до лагідної кицьки, що назвав її Нала, і взяв із собою в подальшу подорож. Нала виявилася природженою мандрівницею. Вона не боїться їхати на велосипеді і нерідко забирається на плече своєму супутнику. Завдяки кішці Дін завжди у центрі уваги. Вона так всім подобається, що іноді їх безкоштовно пригощають смачненьким. Світ бездоганний, якщо в тебе є кішка.